Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає уже 107-й тиждень Великої війни в Україні. 107-й тиждень болі, крові, страждання, але теж і незламності, надії. Надії, яка перемагає зневіру. Незламності, яка перемагає втому. Цей тиждень знову був позначений не тільки інтенсивними боями на лінії фронту, але великими жертвами серед цивільного населення в мирних наших містах і селах. Ми особливо сьогодні хочемо в молитві згадати про нашу зранену Одесу, де оголошений є День жалоби. Від нічних ударів російських різних видів зброї, зруйновані помешкання людей. Загинули люди, кількість яких до кінця ще не встановлена, мабуть, по мірі розбору завалів їхня кількість буде зростати. Але серед них, ми вже сьогодні знаємо, є теж маленькі діти. Ми сьогодні солідарні з Одесою, з тими, які відчувають особливий біль і смуток у цьому чудовому місці. Так само минулого тижня наша церква в центральній, східній, південній Україні пережила окремий момент рефлексії над тим, як нам якнайкраще послужити зболеним людям. В день народження Блаженнішого Любомира 26 лютого у Києві відбувся черговий форум соціального служіння Києво-Галицької митрополії. Ми мали нагоду разом зібратися, переосмислити рік соціального служіння, який минає, перевірити наші способи, методи, найкращі практики соціального служіння, а відтак зрозуміти, як нам працювати надалі. Бо міняються потреби, міняються обставини, потреб і викликів не меншає. На сьогоднішній день серед тих, які потребують негайної допомоги в Україні, офіційно ми налічуємо 14,6 мільйона людей. Якраз для них, найбільш уражених цією війною, ми хочемо запропонувати наше служіння церкви під час війни, огорнути їх нашою любов'ю і увагою. Ми разом молимося, разом служимо, і тому хочемо сказати усім вам, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Представники Південно-Африканської Республіки ознайомились з миротворчими ініціативами мудрої справи. Патріарший центр в Києві відвідали Айвор Дженкінс, Мбато Рамагоші і Джейкоб Ван Гайдерен, які представляють різні громадські організації, що сприяють миротворчим процесам у всьому світі, опираючись на досвід Південної Африки. Мета поїздки – налагодження партнерства та дружби для співпраці у сфері миробудування, донесення правди про війну проти України. Італійський державний монетно-поліграфічний інститут випустив бронзову медаль з назвою «Два роки українського опору» на підтримку реабілітації постраждалих від війни дітей. На презентації зібрались представники уряду та парламенту Італії, посольства України, духовенства Української греко-католицької церкви, діти з Харківського дитячого будинку та українські родини, які отримали серйозні поранення під час російських бомбардувань. Повна вартість медалі становить 150 євро кожні, 65 євро буде передано реабілітаційному центру «Незламні діти» при лікарні Святого Миколая у Львові. Виготовити планують щонайменше 7800 медалей, щоб зібрати півмільйона євро. 24 лютого 2024 року Українська греко-католицька церква провела в молитві та пості за перемогу України і справедливий мир. Молитва відбулася у всіх храмах церкви. Живе телебачення об'єднало вірних у 12-годинному молитовному стоянні разом з прифронтовими парафіями. Блаженніший Святослав урочисто проголосив початок беатифікаційного процесу патріарха Любомира Гузера. Проголошення відбулося під час подячного молебню з нагоди завершення року патріарха Любомира у 91-й рік від дня його народження.
У Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві відбувся форум соціального служіння Києво-Галицької митрополії УГКЦ «Взаємодія заради стійкості». Участь взяли близько 100 учасників з різних частин України. Під час події детально обговорили особливості соціального служіння церкви в умовах війни. Сенатори США з неофіційним візитом відвідали Український католицький університет. Делегацію очолив лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер. До складу делегації також увійшли сенатори-демократи Джек Рід, Майкл Беннет, Річард Блюменталь, Меггі Гассен і Бріджит Брінк, яка обіймає посаду посла США в Україні. Провідний демократ у Сенаті заявив, що прибув до Львова, щоб дізнатися про життєво необхідне озброєння для України і щоб захистити нашу демократію і національну безпеку. З благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського ГКЦ Василія Семенюка відбулася чергова духовна місія на схід України. Запорізький, Авдіївський, Бахмутський, Лиманський та Куп'янський напрямки тернопільські капелани доставили на передову 2 позашляховики для захисників. Отці Роман Дучак, Тарас Зрайчик і Олександр Фарелюк протягом декількох днів перебували з нашими військовими. Служили божественну літургію, молилися, сповідали та спілкувалися. Також душпастирі відвідали декілька шпиталів і передали необхідні ліки. Російська авіація скинула керовані авіабомби на центр Куп'янська. Загинули 59-річний та 39-річний чоловіки, 6 поранені. Ворог влучив у церкву Ісуса Христа. 58-річний пастир загинув під завалами, також пошкоджене кафе. Того ж дня армія Росії завдала удару по селі Великий Бурлук, що на Харківщині. Там двоє загиблих. Жертвами стали 48-річний чоловік та 6-річна дівчинка, мати дитини в важкому стані. Окупанти влучили по території залізничного вокзалу. У Сполучених Штатах Америки відбудеться 7-78 сесія постійного синоду Української греко-католицької церкви. У його межах заплановані засідання, зустрічі з українською громадою та представниками влади Америки. В Одесі серед ночі російський дрон влучив у багатоповерхівку. Один під'їзд обвалився повністю. З десяток загиблих. Серед них 3-річний хлопчик Тимофій. Також багато поранених, зокрема вагітна жінка. Всі поранені в стані середньої тяжкості або важкі. Лікарі роблять все можливе. Цього тижня теж завершуючи цілий ювілейний рік, який був присвячений 90-й річниці з дня народження Блаженнішого Любомира, 26 лютого, ми у Києві офіційно розпочали беатифікаційний процес Блаженнішого Любомира, який з того моменту по-новому буде називатися. Ми сьогодні будемо вже звати його «Слуга Божий Любомир». Початок процесу беатифікації – це ще не сама беатифікація. Цей процес означає початок вивчення, глибокої застанови всього того, що пов'язане із феноменом пошани до Блаженнішого Любомира. У Києві, справді, ми бачимо особливу шану киян до постаті Блаженнішого Любомира. Ми маємо конкретні свідчення, що люди приходять до крипти Патріаршого собору, до його гробу, не так, щоб молитися за його упокій і прощення його гріхів, але щоб просити у нього помочі і заступництва перед Небесним Божим престолом. Більше того, дякують за отримані благодаті і ласки. І ми не могли просто так за цим спостерігати, бо цього є справді багато. Процес беатифікації означає процес розрізнення між тим, що є Боже, і між тим, що є людське. Розрізнення між лише людською пошаною, пам'яттю всіх тих, хто знали Блаженнішого Любомира, з ним співпрацювали, з тим, що ми називаємо прославою святої особи, яку чинить Господь Бог. Бо опінія святості – це не є якась лише суто людська шана до знайомої імені людини, яка відійшла у вічність. Цей процес означає, що кожний такий факт ми будемо вивчати для того, щоб розрізнити Боже від людське, людську шану від тої прослави, яку Господь Бог чинить через опінню святості своєму слузі. Я хочу дуже попросити усіх тих, які вже отримали якісь ласки за молитвами Слуги Божого Любомира, повідомте про це церковну владу. Бо кожен такий випадок ми не маємо права скрити, бо це є скарбом цілої церкви, але кожен такий випадок потрібно вивчити,
потрібно провести необхідну експертизу. Ми просимо зголошувати про отримання від блаженнішого Любомира за його посередництвом ласки, благодаті і вислухані молитви. І теж ми будемо разом молитися, щоб Господь Бог прославив слугу свого Любомира на престолах своєї церкви тут, серед нас, на землі. З Києва ми полинули всі до Вашингтону, до Сполучених Штатів Америки, де в цих днях тут розпочався у своїй черговій сесії постійний синод єпископів нашої церкви. Постійний синод – це є один з найвищих організмів управління помісної східної церкви в міжсинодальний період. Ми приїхали до Сполучених Штатів Америки справді в дуже доленосний для України час, коли тут, у Вашингтоні, до певної міри буде вирішуватися доля нашої батьківщини. Окрім сесійних засідань, де ми будемо обговорювати наші внутрішні церковні справи, життя нашої церкви в різних куточках земної кулі, ми будемо молитися. Молитися разом з нашою українською громадою і в Вашингтоні, і в Філадельфії, і в Нью-Йорку. Ми будемо зустрічатися з місцевою Римо-католицькою церквою, з її очільниками, які є великими друзями України і допомагають нам в гуманітарному служінні під час війни. Теж ми будемо мати нагоду зустрітися з очільниками, представниками української громади. Але так само ми будемо мати цілу низку офіційних представницьких зустрічей в різних рівнях державної влади Сполучених Штатів Америки. Я усіх вас прошу помолитися за успішний перебіг постійного синоду наших владик тут, на американській землі, щоб ми могли якнайкраще послужити своїй церкві і нашому народові в такий непростий період нашої історії. Ми дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим захисникам, дівчатам і хлопцям на фронті за те, що ми живі і можемо далі боротися за нашу свободу. Боже, благослови Україну, благослови її дітей, захисти наші міста і села від вбивчої російської руки. Боже, дай Україні перемогу і благослови нашу землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.